Всім привіт, друзі! Радий вас вітати, не дивлячись на те, що у нас сьогодні я не буду це роковинами, з вашого дозволу називати, тому що роковини це якби ми програли або якби у Русні вийшло. Але у них не вийшло, тому це просто річниця початку чергового етапу нашої боротьби за незалежність, коли просто війна набрала вже. Все загального такого масштабу, тому з вашого дозволу я не буду слово раковини, повторюсь, використовувати і вам не раджу, до речі, цього робити. От е -е. і сьогодні, звичайно, такий день, що ну напевно будемо говорити і про підсумки цього року, і про взагалі всі ситуації навколо. Але, чесно кажучи, я вважаю, що цей день насправді нічим не відрізняється від всіх інших днів війни. По великому рахунку, тому звичайна розмова по великому рахунку, хоч там, звичайно, хтось і намагається якісь вишуковувати якісь великі там паралелі. Але на, на, на момент, коли ми, наприклад, записуємо, і е, ми зараз в ефірі на радіо і записуємо для телебачення версію, то можу сказати, що навіть Русня ще не провела той знаменитий великий нальот, котрим нам всіх лікали. Тобто, ну бачите, звичайний день. І в цей звичайний день до нас прийде Юрій Бог, прийшов точніше, Юрій Богданов, комунікаційник, людина, з якою ми любимо обсмактати все на світі. І от зараз. Ми цими займемося, просто це 24 число. Привіт. Привіт. Ти, до речі, погоджуєшся з роком, що роковий мені, ну, якось мені mm. не треба так казати? Чи все-таки? Мені треба. здається, що тут головна проблема сприйняття цього дня в тому, що ми просто згадуємо, де ми були рік тому. Ну, факт. Тому що це ж як з Новим роком, як ми провели Старий рік, так і ця історія. Минув рік, і ми просто згадуємо, що ми думали рік тому, що ми робили рік тому, як пройшов наш ранок рік тому, тому що всі наступні дні війни. Вони були вже просто днями війни. А перший день війни, такої, яка стосується кожного, кожен буде згадувати. Я думаю, кожен, хто був дорослим на 24 лютого, і хто хоч трохи розумів, що відбувається, він буде до кінця життя згадувати, що він робив в перші години війни. Я спав. Саме, ну я проспався чувак, я прокидився собі 30. Я тобі клянуся. Я, я відкриваю телефон, думаю, ой, класно, виспався. Мене розбудили набагато раніше. Мене розбудили. Я виднув телефон. Запрошуючи на нараду десь о 5.15, Тобто о 4.55 почалися удари росіян. О 5.15 мені ми зателефонував, сказали Юра, у сьомій у нас нарада. І насправді після цього я вже коли прокинувся, усвідомив, що почалася війна, активна велика війна, скажімо так, і коли мені за 20 хвилин дзвонять і кажуть, що зараз буде кол по нашим маленьким державним справам, я зрозумів, що ми, мабуть, переможемо, Тоді я ще думав, мабуть, переможемо, тому що зараз я в цьому впевнений, тому що незважаючи на те, що 20 хвилин все вибухає, але нараду для, для над тим, що робити, вже призначено. Власне, і понеслося. Тому я думаю, що це настільки як роковини сприймається, скільки як згадка, знаєш, згадку у Фейсбуці, де ти був е, рік тому, і тому багато хто намагається порівняти себе, себе, країну, світ тодішній з е, теперішнім часом, і це логічно робити саме в цей день. <кій> Але війна була вчора, війна буде завтра, війна буде ще доволі довго. І це скільки ж скільки триває чи менше? Тому для, для ходу війни ніякого особливого значення це немає. Це важливо політично, це важливо символічно, але фактологічно не важливо. І як ми бачимо, росіяни я думаю, що сьогодні ми ще можемо і маємо від них чекати якоїсь дурні, можемо. якоїсь підлості. Підступності, тому, якщо буде повітня тривога, ви, будь ласка, не ігноруйте. Але ми бачимо, що щось навіть в них з символізмом поламалося, тому що останні дії Путіна вони явно були приурочені до 23 лютого, до їх чортового дня захисників вітчизни mm -hmm. нашого колишнього теж. До роковин війни вони планували захопити Бахмут. Не знаю, що не планували, але його виступ був пшиком. Його концерт був ще більшим шиком. Вчора був, не було нічого. Сьогодні відбувається щось, ну що, що і звичайно. Тобто навіть росіяни вже не мають тієї потуги навіть до символічних дат притягувати якусь свою підступність. Ну, зато тобі я зараз кхм, читаю там, всяких, ех, не можу слово казати. П орських Покутів. каналах. Ну да. Е, значить, вони вже пишуть, що тепер польська, вони там пишуть, що нещасна Белгородщина Білгородщина під обстрілом київських націоналів. Але цікаво, на що там написано, значить, раніше звучала польська річ, а тепер звучить німецька. Белгород Нова обстрілом німецьких нацистів ох ребята, красава. Красава а, сьогодні до, до здається цензор опублікував велику величезну підбірку а, да, да. скринів російських воєнкорів і пропагандистів 24 лютого, де вони вже оточили можна, Київ, де вони вже штурмують зауважу. Північний і північний схід Києва, тобто вони сказали, що північний схід Києва це Гостомель, хоча він знаходиться на північному заході Києва, власне. Тому тобто, що північний схід Києва це героїчна Троєщина, до куди жоден росіянин все ж таки не дійшов. В браворах вони вже стояли. Виявляють броварах стояли там. Вони вже знищили ППО українська армія розбігає. Харків захопили, Маріуполь захватили. Що вони тоді вже захопили? Ну все захопили. Фактично, все все було завершено. Тому зараз це дуже весело, і коли в них вже... Німецька мова біля Білгорода. Ну я розумію їх логіку. Раніше були поляки, але були українці. Вони всіх українців вбили. Потім, потім були поляки, а всіх, всіх вбили. Тепер німці, наступним були французи. І, мабуть, буд, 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 будуть чути корсиканський акцент нового наполеона, тому що очевидно, що а далі що там, Іспанія залишилася Португалія, власне, все на цьому Європа закінчується. Але ми нічого з наркоманами зробити не можемо. Чи Ісланці лише. О, це вікінги, це вже небезпечно. О, тут все може бути. <рес> не треба підказувати тим блідупоручам. А то реально ісландську старша еда, розумієш? Ладно, це все, жартики і так далі. Дивись, ну, по великому рахунку, я ж кажу, ми вже правильно з тобою сказали, що сама ця дата не є з точки зору логіки процесів. Ну, Я так розумію, що вона важила з точки зору того, що треба було якусь побіду росіянам показати, вони її показати не змогли. Що це змінює? Ну, тепер, я думаю, нічого вже не змінює. Буде продовжуватись там ясорубка, яка вітає, продовжує і зараз і вона тривала. Вони б могли придумати собі, якби у них була хоч одна велика перемога з літа. А у них не було жодної великої перемоги Злідар, з Солідар! Ти що забув? Е, ну мені здається, навіть е, їх пропагандисти не змогли згодувати це як перемогу, тому що вона була вона розвивалася на фоні більш медійного конфлікту між е, Вагнером і Міністерством оборони, яка насправді затьмарила навіть цю маленьку перемогу, яка там була наслідком. Десь наших помилок, десь їх незвичайної безжальності до свого особового складу. Тому, власне, все останні їх велика перемоги, якщо мені я нічого не плутаю і я не помиляюся, це взяття міста Лисичанськ, коли ну, вони да. взяли Лисичанськ, і ми там тактично відступили. Після цього лінія фронту спочатку стабілізувалася. Потім була Харківська область, потім був Лиман, потім був Херсон. І фактично з минулого. Липня, із кінця липня, з 1 серпня, нагадаю, з 1 серпня вони офіційно штурмують Бахмут. Да. Сьогодні, 24 лютого, пройшло 6 так кім, більше, майже сім місяців. Пройшло. 1 березня буде сім місяців. Ні, штурмують Бахмут. Скоріше ну. за все, вони його до того часу і не візьмуть. Хоча ну, вже була ситуація, коли вони були майже майже, це треба визнати, але в тому числі героїзмом ЗСУ. І з новими помилками росіян зараз ситуація на Бахмутському напрямку ну трохи стабілізувалася. Але дуже складна дуже складна, але Півночу. трохи стабілізувалася. З півночі вони тиснуть, з півдня трохи простіше, ну простіше відносно півночі. Простіше, Чістіше, <да. ху> але в цьому, в цьому за цей період без великих перемог, коли Україна мала кілька вдалих операцій, Росія втратила попередню інтенсивність артилерійського вогню, тому що вони вже не випускають як в липні. В серпні стільки снарядів, тому що з травня по серпень в них була просто артилерійська неагонія, якесь пекло, і вони обстріли наші позиції жахливою кількістю снарядів. А зараз цієї кількості вже вочевидь немає. Знизилася інтенсивність вогню. В них зараз рівень механізації впав кардинально. Фактично, все зводиться до піхотних атак, і це теж правда, тобто. Ти mm -hmm. Бачив фотографії, я не жартую. Вони стали вже реально на фронті. З'явилися БТР-50, тобто ці БТР, які випускалися одразу після Другої світової війни, там до середини 60-х років. Ну я, я, я спілкуюся регулярно з військовими з напрямку, ну з, з бригадами, якими ми допомагаємо з колегами mm -hmm. там, з Бахмутського напрямку, з Лиманського напрямку. Вони кажуть, що ведеться таким чином: йде йде танк, можливо, танки БМП, а за ним йдуть. Або просто цивільний транспорт, там автобуси, які підвозять піхоту ближче до місць атаки, або реально дуже старі БТРи. Ну тобто рівень механізації дуже викривлений, тобто ми можемо. Думати, що можливо, вони десь готують резерви, десь готують людей, які техніку розконсервують, щоб ну, створити да. ударні угрупування, але більше скидається на те, що вони як тільки якусь техніку приводять до ладу, вони кидають її на фронт, на... На... ну, запіхують піхоту і посилають її на обой. Ця тактика. Ну вона знову ж таки, тут не треба цього недооцінювати. Це не значить, що вони як в тірі йдуть на наших, наших вбивають. Ні. Ні, це не так. Вони задають збитків, вони такими безумними атаками підсвічують наші позиції і тоді користуються артилерією, ракетними силами, щоб задати нам ударів. Це просто дуже цинічна тактика. Вони обмінюють своїх людей, на наших людей, але ну знову ж таки, цинічно, але поки нам щастить, що за більш-менш сприйнятих для нас умов, тому що ну обороняти Бахмутський напрямок нам простіше ніж було б не знаю, обороняти степ якийсь. Тому що там і рельєф дозволяє, і забудова, і це наші давно укріплені позиції. Там деякі бригади воювали там ще там з 2014 року. Тобто вони просто знають ці місця, там все збудовано, все накопичено, що загодно. Будь ласка, користуйтеся. Тому, але ця тактика вона не веде до перемоги росіян. Вони мають отримати якусь абсолютно ексклюзивну. Ін'єкцію техніки, якої в світі ні в кого немає, крім західних союзників, щоб е, цю ситуацію яку, змінити, і от якраз тут ми переходимо до питання, яке слід обговорити. Це звичайно, китайці, їх так звані китайські пропозиції миру, які ну вибачте, я просто від себе додам. Я ну просто до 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 піни на губах буду наголошувати, що китай це наш ворог, китай це і є осердя тої вісі зла. В яку входить в якості дрібних уже давно васалів Росія, КНДР і Іран. І якби не дозволилося Цзінпіня, Путін би ніколи не дозволив собі те, що він дозволив. Мені собі. здається, що мирний план Китаю писав чаджіп'яті. Вони створили, А чого ти так до цього ставишся? Знаєш, що вони насправді переписали? Ти не повіриш пункти Вудро Вільсена серйозно, ти, якщо порівняєш оці от 14 пунктів мира Вудро Вільсена, Першої світової війни, і ці, тут їх 12. Майже слово в слово. Я думаю, що тут. Не стільки таємниця в тому, що вони там переписували щось, в тому що вони просто написали мирний план про все добре, про, про, про все. себе про себе. Як не треба з нами робити, коли ми спробуємо захопити Тайвань. Да? Це по-перше. По-друге, щоб всі зрозуміли, там, там є, я, я читав цей мирний план, я бачу так, ага, тут вони дають іначе пас Заходу, тут вони дають пас Україні, тут вони дають паси Росії, паси, паси Росії. Там угу. переважно, якщо брати баланс пунктів, то там десь 5 пунктів такі це суто про російські, mm -hmm. чотири пункти умовно про українські, три пункти це е, пас заходу. Щоб давайте з нами домовлятися. Тому що е, китайська позиція вона дуже зрозуміла: Китай, очевидь, не хоче брати участь у війні в Європі, тому тобто, що ну їм це не потрібно. В них вистачає внутрішніх проблем, вистачає проблем з Тайваном, і е, тому намо Індії. З ким Всім завгодно. їм не треба брати участь у цій далекій для них війні з одного боку. З іншого боку, очевидно, що китайці, коли кажуть, що Путін не попередив всі цінпіня про війну, брехня. Звісно. Він з'їздив до нього на олімпіаду, щоб нічого не сказати. Четвертого я люто це було це. Не вірю. Ну так, 4 лютого, тобто за три тижні до второ дня, не вірю в те, що він про це не знав. знав. Я більше того, я думаю, що. Сіціньпінь дуже розлючена Путіна, скоріш за все, через те, що йому обіцяли, що війна буде швидкою, Стильні. Росія переможе Україну при низі Сполучених Штатів Америки і Китайці зможуть перемкнутися так. на Тайвань, розуміючи, що Америка не така сильна. Виявилося, що все трохи не так, і що диктатура його найближчого союзника насправді васала союзника тере неспроможна перемогти Україну. Ну тобто, треба ж розуміти, що. Те, що Росія не може перемогти Україну, стало зрозуміло, ще до постачання західної зброї. Так стало зрозуміло, що в березні, коли ми з легко з легким е, західним озброєнням і з радянським озброєнням, яке в нас було, е, розбили Росіян під Києвом. Це історичний факт. Так. Тобто, е, найбільшого е, найбільшого збитку росіянам під Києвом на, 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 нанесли 12 півонів 203-х, які 43-ї бригади, третій дивізіо та які працювали з Я Києва. Чудові люди, ось дуже чудові люди, чудові квіти. Е, піон унікальна дійсно радянська зброя, тут нема чого сказати. Чудова гармата. Росіянам росіяни, росіяни її. Якщо так. на ній на стріл на ствол, не 5 тисяч пострілів, а 1600, які мають бути в оригіналі, а краще не більше тисяч. Ну, в будь-якому випадку ну, вони спрацювали так. дуже добре проти так. росіян. Це вони це чудово показали. Тому власне. Китайцям дуже було б е, корисно, якщо я правильно розумію логіку Сі Цзіньпіня, його режиму, щоб Росія не програла цю війну, але й Вона... не виграла. Вона не може її виграти. Тобто, ну, да. я думаю, що китайці розуміють, що виграти війну Росія не може відповідно для чому що для Росії перемога цій війни це знищення України. Ну да цей сценарій неприйнятний. Тому китайці будуть намагатися зробити так, щоб Росія не впала. Знову ж таки, наскільки це можливо? Я думаю, що ці процеси вже не залежать від китайців і навіть від навіть від самих так росіян. Чому так А, тому що а, в Росії забагато накопичених внутрішніх проблем, внутрішніх протиріч самого режиму, і їх зупинити неможливо. Тобто, це як з розвалом радянського союзу, тоді його об'єктивно ніхто не бажав. Це була така, знаєш, тере інкогніта. Ніхто не хотів йти іти на територію, що буде, якщо радянський союз розпадеться на чотири ядерні держави. Ну, тобто треба розуміти, що ядерна зброя була не в усіх 15 республіках, в чотирьох. Білорусь, Казахстан, Росія, Росі. Росі, Україна. І ніхто не хотів це особливо перевіряти. Насправді <звук> теж саме і тут. Розвал Росії для всього світу це виклик. Тобто Це треба розуміти. Навіть для України це виклик. А, і навіть не те, що розвал Росії його не буде такого, як був з радянським союзом. Хаос у Росії це теж виклик. Навіть там, застаріла ядерна зброя, будь-яка зброя, але її дуже багато, і вона може опинитися, м'яко кажучи. У дуже специфічних руках цього ніхто насправді не, не, не бажає. Тож китайцям зараз дуже було вигідно, якби війна закінчилася прямо зараз, коли Путін ще може і його режим стабілізувати ситуацію в Росії і не довести, щоб умовний не знаю, Міле Шойгу і Пригожин почали між собою громадянську війну за місце на троні замість Путіна. Це нікому не потрібно ані Путіну, ані китайцям. А навіть багатьом на заході це перша історія, і чому китайцям дуже важливо зараз якось Росію стабілізувати? Друге, вочевидь, Китаї є певна економічна криза, Не то що криза це вже боргова криза. Вона, вона достатньо довго розвивається. Чому вони пішли на відміну майже всіх ковідних обмежень зараз, щоб якось стимулювати економічну активність? Тому що в Китаї дуже великі проблеми з економікою. Китай зараз це як велосипед. Він їде, поки їде. Тобто, як тільки він перестає їхати, він може втратити рівновагу. Якщо в Китаї не буде довгострокового зростання, там дуже багато накопичених соціальних проблем. Тобто, яка б не була в тебе диктатура, китайці всією своєю історією доводять дві речі: вони майстерно будують імперії і майстерно створюють народні повстання. Китайські народні повстання це ексклюзивна історія. Навіть за останні там, 200 років повстання Іхітуанії, повст... тайпінське повстання, будь-що веселе. Вони вони трішуть одне одного, що знаєш, мені здається, іноді От, жоден ворог Китаю так ніколи не вмів, як самі китайці. Ну, жісно, і близько. А треба що... ж теж, теж... Китай це, не... це не звичайна країна, це фактично континент, така цивілізація. Це як Європа, тільки не розділена мовами. Ну, ми... Розділена, друже. Там їх чотири штуки. Зараз вже менш розділена, скажімо так. Тут... Все одно кантонці не розуміють, я тільки... ну, це, це правда, це правда. Все, що є розділення. але не так розділені. Тобто, в Європі кілька ну, мовних так. родин, а в Китаї все ж таки переважають дві. І Китай це континент. Тобто там існування єдиного Китаю, так воно було в історії, але було дуже багато випадків, коли Китай там південні північні династії. Епоха 15 варварських держав, там було дуже багато чого. Тому у китайців багато своїх викликів, і для них зараз, в тому числі, експансія е, є важливим, важливою запорукою збереження внутрішньої єдності, збереження режиму. Тому для них важливий Тайвань, тому для них важливо е, просуватися було в Африці, де зараз в них е, інтереси зіштовхуються із місцевими інтересами, з інтересами Америки і Європи. Тому для Китаю. Дуже важливо, щоб їх головний північний союзник не впав. Васал, давай його вже називати. Вассал. Васал, щоб він міг давати китайцям ресурси, які Китаю дуже потрібні зараз з одного боку, з іншого боку, щоб він міг бути їх опорою в з Заходом. Тому що, якщо Росія випадає з цієї гри, якщо вона, очевидно програє, і в Росії відбуваються фатальні для Китаю зміни, то. Китай залишається один на один західним світом, тому що в нього більше немає союзників. От, власне, чому я й кажу, що він, він наш ворог. Він ворог всього західного світу, а через те, що ми е, вже стали частиною західного світу, і це доводить навіть європейська соціологія. Е, я про що? 70% європейців вважають, що напад на Україну це напад на Європу. Це найбільше досягнення Путіна за цей рік. Чесно кажучи, да, я зараз дивлюся опитування. Настільки все поміняти по-справжньому, ну тобто зробити все те, чого. Знаєш, от людина, я, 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 це якась така, от, я не знаю, гігантський парадокс, долі чи що. Тобто, от, от весь цей маразм, весь цей бред, який несла російська пропаганда, якого насправді не було, вони своїми руками це все зробили. Тобто, от, от, от той ви собі, на секундочку, ти міг собі уявити, щоб е, в Україні Україна... от сьогодні в Україну заїжджають перші леопарди, вже підтверджено. Е, ну, Є інформація, що вони раніше заїжджали, ну менше з тим, офіційно. От ти міг собі уявити, що українська армія на леопардах, на німецьких танках буде воювати з російською армією. От просто це в своїй голові. Це навіть не смішно. Я, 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 е, я пам'ятаю картинку, яка була про нашого президента. Уявіть собі, 2012 рік. Ви бачите по телевізору, який каже, що всі дороги України завалені трупами російських солдатів. Це вже смішно, дереально. Це... Я просто пам'ятаю, ну, от... там... ми, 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 ми любимо жартувати про російські трупняки, це нормально, справді, тому що хай вони всі здохнуть, Але Володимир Путін, створюючи вигадану реальність у своїй голові. Зеленського перетворив Єлектрон. Він перетворив Володимира Зеленського на. Е... Значить, його треба в от таку арабську в'язь. Ми будемо різати ваших дітей. <пас> <пас> він перетворив е Води Зеленського в яструба. Він перетворив насправді дуже розділену українську націю. У нас <пас> багато розділено об'єктивно, а не там через якісь дрібні срачі, <пас> як зараз. зараз. Зараз це зараз наш Це якісь дуже дріб'язкові срачі. Це <пас> <пас> конструктивно. А раніше у нас була дійсно розділена нація, але Путін нас реально об'єднав. Він реально перезавантажив він він своїми неадекватними діями. Я ж ми десь постійно, він як, о, по як у поарну до Виклик і відповідь він змусив українську націю. Переосмислити сенс свого існування, фундаментальні базиси свого існування. Я знаю, якого замість Ватуті не треба в Марінському парку поставити пам'ятник. Ладно, я жартую. Ні-ні-ні. -і, -і, -і. і от ми тут якраз говорили, чому знову ж таки про Китай, тому що дуже активно вийшли китайці з усіма цими посилами і так далі. Явно намагаються влізти в наш конфлікт. Ну і ми зараз обговорюємо, чому там найбільша проблема Китаю. Хоча знову ж таки я зазначу, що я би не я єдине, що я не розділяю оптимізму з приводу того, що Китай не може серйозно вплинути на наш конфлікт. От, наприклад, прямо сьогодні ти бачив, наш Пігіль німецький вийшов з публікацією про те, що нібито росіяни вже хочуть замовити там здається там, кілька сотень дронів камікадзе китайського виробництва а, у китайської приватної. Кампанії. От, зрозуміє, зараз вибіжала МЗС КНР і кажуть, що ні, це вся фі фігня, це неправда. Ну що це мені так здається, що шпігель, який очень часто публікує різноманітні зливи і БМД в тому числі, це ж не випадковість. Ти ж розумієш? Просто, просто так такі видання не виходять з подібними публікаціями. Тут треба розуміти, що є у китайців сильні сторін. Так, вони можуть постачати окремі, окремі озброєння. Ми не знаємо, наскільки їх будуть готові насправді, але можуть. Але е, дрон-кабір. Камінка... Седи ні. Чому? А тому, що вони їх не виробляють по тім кількості. Треба тобто, ж теж розуміти, що це треба розгорнути. Це треба час розгорнути цю історію. Китайська армія Іран вже поставляє двадцять тисяч. Це поки У. що те, що зміг, і це два дні для росіян. Так, це теж два дні війни такої невеликої інтенсивності з їх боку, але знову ж таки це завжди складна логістика. Ми знаємо, як росіяни з цим працюють. Ми знаємо, як працюють хаймерси для того, щоб розснаряджувати. Російську армію. Нехай біда начало, як то кажуть. Тому, ну, знову ж таки, Іран, Китай, вони не мають в залишковому залишку того потенціалу озброєння, що і Захід. Тобто ми розуміємо, що як тільки китайці починають щось постачати, певні червоні лінії посуваються, Анті. і ми отримаємо перше санкції, друге Окей, от вам ці, ці ракети. Ось вам це, це озброєння. Тобто ж, ми ж розуміємо логіку американців. Вони теж не хочуть дуже швидко рухатися да. по ну, да, да. деяким напрямкам, щоб нікого не прокладати на ескалацію. Але якщо е, вони е, е, ескалують, тобто е, ну, китайсько-російська коаліція, скажімо так, то американцям простіше ці речі речі приймати простіше активуватися, тому що е, навіть опон... Опоненти підтримки України це не дуже часто, якщо набрати кончних трампістів. Mm -hmm. Це не ті, хто каже, що ось не треба Україну, тому що Росія пусічка. А вони кажуть, ні, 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 головний ворог Китай. Як тільки Китай включається в цю історію, Байден каже: Ну друзі, ось Китай включився. Ви казали що, Ви казали, що вас в головне понад Китай. Вот не включилося. Давайте в Укині тамагавки там, не знаю, умовно тамагавки. Та мрія, але най буде, найбуде тамагавки. Як приклад. Та хоча б атакам здайте. Атакамс, окей. Атакамс. Щоб китайська зброя згоріла в пеклі і. Е, а, ну окей, тоді немає аргументів, тоді давайте, давайте, давайте. Байден за свої фітмені то дожуть сказати. for freedom». Я примазки ракецію країн да <laughs> і о хороша ідею відрається. Тобто, китайці ж теж, теж це прораховують і так можуть бути дрони камікадзе, але скільки ми отримуємо зараз антидронної техніки, дай Бог, і от і там теж теж та заява МЗС Ізраїлю по балістичним ракетам, це не тому, круто. що довели. Тобто спочатку іранці до і росіяни довели Ізраїль. Тепер китайці можуть довести навіть умовно республіканців багатьох до необхідності. А, окей, дамо у Київ все. Хай китайський потенціал теж тут горить. Крім того, ми ще не знаємо, до якої міри китайці готові ділитися своїми там, військовими секретами з росіянами. Секретами, ні, бо точно. Не. А Я, розходники ми зможемо подолати. Тобто, це враховуючи західні технології, ми зможемо подолати. Тому ні, не Дрони? треба. Не треба. БПЛА, БПЛА. От я насправді я тобі скажу відверто. Я не думаю, що сюди поїдуть китайські танки, там китайська артилерія. Ні. А от що поїде? БПЛА? БПЛА точно поїде. І, звичайно, контрабанда. Контрабанда електроники для виробництва зброї в першу чергу. І ще й технології для виробництва. зброї. Тут знову ж таки є все. кілька історій. По-перше, більшість китайських військових технологій. Перероблені або модернізовані радянські технології, Тобто, Росія китайцям мало що можна повернути назад. Ну Давай камон, не будемо їх принижувати. Вони все-таки щоб копіювати. Дивись, ну захід же зробив з них майстерню світу, правда? А, а копіювати, на відміну від тупої росії, вони вміють, а, так, але й нюанси. Знову ж таки, вони по багатьох напрямках не змогли досягти певних проривів там в авіоніці, наприклад, китайські літаки. Вони як були, ну. Мемом таки залишилося. але флот у них уже більше ніж у американців. Наприклад, е, американські ви не, не ви не більше. Він ну він може бути потенажу більше, але він не не технологічний. Тобто він його важко порівнювати з американським за технологічністю, і американці дуже швидко зараз це виправляють, тому що вони створюють нові бази, вони створюють нові місця для ВВС. І коли має силу повітряних сил США, з базами в Японії, на Філіпінах, в Південній Кореї поясі островів навколо Китаю, то китайський флот дуже вразливий. То, тому тут такі такі речі. Я думаю, що китайці не ну, вони, звісно, Росії допоможуть. Це вже очевидно. Вони можуть допомогти багатьма розходниками, але вони не зможуть цією допомогою переламати ситуацію. Вони просто додадуть до війни ще кілька місяців. Трагічно для нас, але проблемно для них. І ми ще не знаємо, що в їх системі зважувань переможе, тому що поки що цього нема. Поки що цього немає. Вони тихенько поставляють дещо, через комерційні компанії, через десяті руки. Ну, там, давай дорого. чесно, при всьому цьому, Mavic ми теж досі купуємо і досі ми користуємося. Але не у китайців, а китайці напряму поставляють в Росію. Диви, так Mavic це китайський дрон. Ну mm. да. То ми, як, ми купуємо їх на уряд у Китаю, але це китайський дрон, який спокійно їде до нас. І коли там Різніков казав, що з Мавіками треба бути обережніше. Ну, весільний а... дрон, якби це було а, якби, якби є це формулювання, то все, він правильно все сказав, бо тому що китайці чудово продають е, росіянам е, аероскопи антиантидронні аероскоп. системи, орієнтовані під Мавік Ну, Аероскоп це називається ця батька. Про що ти да. говориш, що вона да. в Росії масово є у Росіян? Да. У нас, да. до речі, ніхрена. Ця... Да, Мії китайці не продають. От, ну, коротше, я, я до того веду, що ти вважаєш, що на даному етапі. Я взагалі вважаю, що це ще пас американцям, тобто китайці не можуть собі не дозволити не увійти в гру, вони мають увійти. З іншого боку, вони, явно, мені здається, не до кінця розуміють, як їм увійти. І... вони, я думаю, що вони прораховують варіанти, тому що вони не ідіоти, але в них немає рішення. Знає? Тобто Вони розуміють варіанти, але в них немає рішення, тому що з одного боку неясно. Чи готові американці йти на ескалацію з Китаєм? Тобто, якщо Бу, ти, ні. вони не хочуть, вони готові вони не хочуть скоріше. Я, б, я б так сказав, що вони не хочуть ескалації, але вони готові на неї йти, якщо буде потрібно. Тому ну, що так. американці, очевидно, займають обережну позицію, бо uh -huh. перевага в часі на їх боці. Це те, що я казав в перерві, що у китайців зараз вже вилазять великі проблеми в економіці так. і великі проблеми з демографією, тому що політика «одна родина – одна родина, одна дитина доводить до того, що в Китаї відбувається масове стрільне населення. Із двадцять шостого 27 го року в Китаї почне почнеться галопуючі змашня робочої сили. У китайська економіка стане неконкурентною. Американська економіка навпаки зараз набирає обертів, тому що в Америці все добре з демографією. Вони поповнюють населення міграцією, в них нормально з народжуваністю, в них нормально з балансом. А в них є інші проблеми внутрішні, але вони більш здорові ніж Китай. Тому в довгостроково американці мають перевагу. І що ще страшніше для Китаю? Індія, яка є головним конкурентом Китаю в регіоні в Азії, і з в Китаї теж є багато проблем. Теж нейтральна країна в цій війні. Вона теж має перевагу над Китаєм і в динаміці, і демографічно, і на відміну від Китаю, Індія сама себе забезпечує їжею завдяки і вони демократія, у яких нема з усіма навколо, окрім Пакистана, проблем. Вони в принципі, вони у демок... них вони... Вони два вважа найбільше сусіди, з якими вони мають мають проблеми пакистан, пакистан і Китай. Там всі інші сусіди, вони просто не співставні само Індію. І в Індії теж багато проблем, які в будь-якій країні такого масштабу, але Індія набагато кращу динаміку демонструє ніж Китай. Ну, вони демократія. І... Я ще раз кажу, це да. важливо. Вони демократична країна, реальна демократична країна. Найбільше демократія світу. Так, що тут я є специфіка, але ну так yeah. як, якої країни немає, особливо що Індія більше за Китаю вже поза населенням. Суті так. Да. Тому тут у будки немає особливого часу і. Вони теж мають поспішати, як і Путін мав поспішати. А коли ти поспішаєш, ти часто робиш дурню, і китайці цілком можуть підтримати Росію як і зробити з цим велику помилку. Просто я не хочу, щоб ми за цю помилку платили. Не на жаль, ми життя українських О, людей. мені Вчора писав один незнайомий Юра, які в тебе плани на Третю світову. Я кажу, вибач, але ми вже її частина. Можливо, тільки що для мене зміниться, якщо почнеться велика війна між, Амер... між Америкою і Китаєм, це те, що. Я буду займатися трохи більше, трохи іншою роботою. І, можливо, мені доведеться передягтися з цивільної форми військової. Тому ми в будь-якому випадку не маємо вибору. Наша головна, наш головне нещастя і щастя в тому одночасно, що ми вже в процесі. Ми нікуди з нього не подінемося. Добре. Ну окей, тут з приводу Байдена Путіна, чесно, немає сенсу, ми вже здається, вже тисячу разів це це обговорювали. Фільм. Це не про про да. Добре, ну тим більше, от я тут тут паралельно в ефірі дивлюсь новини, новини одні краще інші йдуть. Там шведи дають то, ті дають то, ті дають то, думаєш, ну дайте же нам нарешті зірку смерті. Пожалуйста. До речі, про багато хто пише, ось що таке 10 танків. 10 танків саме по собі це небагато. Якщо говорити, Є, багато але дає, да. якщо ти береш 10 танків, додаєш до них 50 БМП, які нам дають в кількості сотень. Ну, там, умовно кажучи, 10 танків плюс 50 БМП це вже маленький кулачок для наступу. А в нас таких кулачків буде багато. Багато. Ну, це таке, я ж кажу: зараз не про зброю, нема не сенсу. Хоча от і мене порадувало, що Шведи заявили, що вони, наприклад, щойно вони нам будуть теж поставляти АРСТ і Ховки. Взагалі агонь, прекрасно. Но менше з тим. Я до внутрішньої ситуації, до про внутрішню політику теж хочу повірити. Чому? Е, тому що м, у нас тут все бурлить. Е, хоча політики нема, але вона є <світтє> насправді. Е, у нас відбувається кілька процесів е, паралельних. Е, тобто, з одного боку, у нас е, якби йде. Ну не знаю, от чи можна говорити, що у нас влада готується до виборів? Та в тому чи її дуже сильно, скажімо так, намагаються звинувачувати в боротьбі зі своїми політичними противниками, тому що ну знову ж таки ми всі бачимо історію з Черніговим. Ми всі бачимо історію з, з іншого боку. Ми бачимо, як явно зеленського жорстко б'ють по голові, змушують боротися з корупцією. І Ми бачимо історію з Трухіним. Який нарешті, як виявилося, таки був корупціонером, да? і таки намагався давати це і пішов на угоду з слідством. У нас, Цей, ну, короте. у нас усі готуються до виборів. Це перше, що треба розуміти. Друге, там навіть Путін Путін теж Але він не в нас, він не в нас готується до виборів. Він у себе готується до виборів. Я скажу так: що з Зеленським там складніша ситуація, насправді. З одного боку, так, нашу владу шпуняють наші союзники, з іншого боку. Знаючи ну, трохи, як влаштована влада Зеленського, Зеленський рік займався війною і умовно дипломатією. І коли він десь у грудні винирнув у внутрянку і подивився на своє оточення, що відбувається, він сказав: да ви тут я тут. Чому ж насправді з'явився наказ про е, обмеження виїзду за кордон? Тому що Зеленський, який логічно питає, друзі, дивіться, я рік сижу у ст... у сраному бункері, mm -hmm. нікуди не їжджу, не бачу родину. Ви, моя команда. Ви відпочиваєте в Куршавелях, де, що це таке. І у Зеленського, крім західних е шпинянь, ще є особиста історія, тому що ну, президент, людина дещо емоційна, але він е людина, яка відчуває певні речі. І електорально, і особистісно. І тому це дуже великою мірою покарання оточення за деяку втрату адекватності. Але ж не всіх. Не всі, тому що не всі. Ну треба розуміти, що в нього свої підходи. Тобто, якщо Єрмак з ним сидів весь рік у бункері, чесно сидів, він був тут, то його немає. З перших двох тижнів. Єрмак був тут. Да я жартую. Ну був просто не відсвічував. Він не відсвічував перший місяць, але він теж був в Києві весь час. І Він, і і багато хто ще. Там Кубраков, ці люди, які були весь час у президентському бункері. А татар? Не знаю. Я просто не знаю про це. Я, yeah. не знаю. я думаю, що Татаров достатньо розумна людина, щоб прорахувати. Він не дуже гарна людина, але достатньо розумна, щоб прорахувати, що у росіян це день за планом, ми треба бути максимально лояльним до влади. Тому я думаю, що він теж десь був поруч. Але менш тим, тому тут дві історії. Перше, це особисто Зеленський, який намагається навести лад і електорально, і чисто по своїх поняттях з одного боку. З іншого боку, капляки від союзників, але до політики до виборів готуються всі. Дуже і треба там розуміти, що е, всі табори політичні базові вони дуже активізувалися. І це, а, а Які у нас базові табори? Давай от їх, е, диви, в нас є як мінімум е, умовно скажімо так, ліві колишні ОПЗЖ, е, сектор колишнього ОПЗЖ. Чому ж там Арестович пішов у свою гру? Тому що він очевидно готується до виборів. А Чому? це буде як з відомо Чи Він прям сам сам, сам? я розумію, що він сам сам, він йому заважають, знаєш. Мені здається, що Рестовича гублять його власні амбіції, він занадто сильно про себе думає, і я думаю, що він втратить контакт з Офісом, решті-решт. Можливо, він ще є, але пішов він звідти достатньо штучно. Тобто він скористався можливістю піти. Він його могли... Це він... Дуже огідна історія, звісно, була. Тут, знаєш, вже не про політику, просто суто су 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 по-людськи. Ну як можна було таке сказати? Це Мізні мій здається, це він дійсно сказав дурню. Він сам це визнав фактично, але пішов, тому що ідеальна можливість піти саме зараз. Це умовно один табір. Тим того, треба забувати, що у нас там зараз поступово активізуються. Умовно, скажімо так, ультрапатріотичний табір. Там Петро Олексійович двіжує, що він. А йому нема що робити насправді. Ні, ну як він займається там, волонтеркою своєю речі? Волонтеркою, його канали стають більш активні. Що стають більш віде... активні, це як. А вони, по-перше, стали більш, більш жорстко критикувати владу, вони стали більш акцентувати увагу на політичних питаннях. Вон... Тобто, вони дійсно з інформування перейшли до прямої агітації. Крім того, просто влада влади зараз є. Ну, ми не будемо казати про інших претендентів, тому що там, до мене доходять чутки і не чутки про активізацію певних військових медійних, які теж хочуть у політику спробувати. Чутки про деяких волонтерів, які ми всі знаємо. А кажи вже, кажи, ну що ти диви. Оч очевидь, що там умовно кількість політичних інтерв'ю притулу зростає. О, ну, це не, я не сумніваюся. Тобто він все більше каже про політику, про політичну адженду. Це очевидно. Ну, гріх не користатися цим. Тут я не можу Сергія Дмитровича засуджувати. Влада дала кілька приводів корупційних, треба це відпрацювати. Причому прям в дуже таких нав'язливих, агресивних формах. Я думаю, що у нас. Хто ще які ще табори? Про військових не буду казати, з очевидних причин. Я взагалі про військових uh, окремо зараз поговоримо. Тому що? опять про історії Залужний Сирський, який знов починає пушити ОП. І це мене просто, чесно кажуть, мене від цього просто падає забрало. Uh, От, а дарма, не туди дивишся? Я дивлюся на публікації пана Камарова. Uh -huh. Камарова. А, журналісти цього. Ні, там, там насправді все доволі. Правильно називають мої колеги пана Сирського, улюблений генерал офісу президента. О, oh, він не один. Uh -huh. Ну, я розумію, але це, ну как би, да. При тому, що я нічого не маю проти пана Сирського. Просто я не розумію, як можна займатися політикою Він Дуже легко, Тому що Дивись, дивись, е, всі багато хто з генералів цим займається. І генерали, які працюють під залужним, які mm -hmm. теж є поважними людьми, багато у нас, хто... у нас Всі, під працюють. всі, всі, я кажу, всі генерали, що працюють під залужним, серед них є люди, які теж хочуть бути головнокомандуючим, наприклад. Тобто При... ну, розумієш, розумієш. це теж є військова політика. Генерали теж грають, грають у політику. Так, генеральська політика доволі комедна, насправді, як і взагалі військова політика, тому що вона влаштована по трохи іншим правилам. Там, пожалуйста, військові справи, так. я маю на увазі цивільна політика. Оце. А, це. Чи... а тепер давай про Залужного Осирського. Ну, наприклад, що Окей, ви... якщо ми про це про це кажемо. Вочевидь, якби я був а, політтехнологом, mm -hmm. я би робив. З одного боку, як роблять дуже багато умовно депутатів, блогерів, журналістів, які відпасаються на умовно полі Петра Олексійовича, армія мого віра, я б писав дуже схвальні пости про залужну. Ви казав би, який залужний геніальний людина, і протиставляв його офісу президента. Що, він, до речі, роблять, намагаючись підживитись від його легітимності. Від, розумієш, там дуже багато блогерів, які наближні до. Порошенка постійно пишуть про залужного, ну, прям такі пости, що Валерій Федорович, ну, це Ісус. Тому що вони що роблять? Живляться його легітимністю. Що робить офіс президента? Він, якщо якщо правильно розумію їх логіку, якщо ми говоримо про те, що вони піарять сирського. Для них в будь-якому випадку, враховуючи, що залужний дуже медійний, якщо вони розглядають його як потенційного політичну фігуру, фігуру, а от чому? А чому, ну диви, у нас в Україні є три е, дві людини з абсолютною довірою зараз. В більшості. Зеленський, Зеленський, Зеленський і Залужний. Пес-патрон, да? Пес-патрон не людина, тому але, третій суб'єкт. А хто Песпа... третій? Ну, пес-патрон. Пес-патрон ага, не, не, не може, може балотуватися, тому що він я собака. А Залужний, якщо він має пізнавність, може. Я, оте, я, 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 знаю... Я, він ніколи в житті навіть натяку на це не давав. Зеленський, Зеленський, Навряд чи, я знаю, він особливо з цього приводу не приймається. Але в його люди в його точні приймаються, тому що вони пам'ятають одне. Володимир Олександрович Зеленський не, теж не, не був політиком до певного моменту, а став їм за місяць. Тому, якби я був на місці офісу президента, я навіть не маючи конфлікту з залужним або маючи там. Я б його організував, да? я, ні, я, б, я б казав. А дивіться, є ще один генерал, давайте ми його трохи попіаримо. А є ще один генерал. Тому Я... ми бачимо, що тепер завжди Зеленський в кожному відеозверненні не говорить, що там був, каже, він каже, був залужний, сирський, наєвний, калюк. Те те. Да? Ну, це так, Тому, продовжуючи ну, твою думку. І, да? і, знову ж таки, <сих> будемо чесними. Якщо. І це правильна позиція президента насправді. Тому що, як ми знаємо, у перемоги завжди багато батьків. Та поразка завжди шукає якусь. Але батько нашої перемоги тільки один. І знаєш, хто це? Київський народ? Ні. Коля Тіщенко. Він це забезпечив. Із пукетського котлу. Тим, тим, що нікуди не лізе, уже да, спасибо, за це виведе. Ні, тому насправді. що? Девід зараз. А я не знаю. мені не Що ти переживати вже Ладно, ну-ну-ну. я сподіваюся, що, знаєш, чим менше я про нього чую, чим краще. Тому, з одного боку, для президента й Верховного командуюча немає сенсу робити героєм одного генерала. Це несправедливо насправді. Якби я був. ну, у Нас інаєв чудовий генерал, хто забув, він командував ООС і багато генералів залужний. Безумовно, герой цієї війни. І це відзначають всі в і ззовні. — Він головнокомандувач збройних сил. Він сил збройних України, звісно. Але є інші генерали, і президентська позиція з цього приводу, що всі мої генерали молодці, правильно, політично і для нього. Але сирський самий молодець, так? Да? — А сирський самий молодець для його медіа. Тому що, якщо в нас так. є одна фігура, має бути друга фігура. Я не, я не впевнений, що е, сирський залужний, е, це... ще с... давай клінчик вб'єм генштаб, Ой. щоб там один з одним сралися, а не так. Будьте, ага. Генерали і так будуть сратися один з одним. Це Та нормальна справлі. ситуація. Це не наше діло. Хай ну, там є багато особистих історій. Тобто, якщо хтось -то спілкується, ну, спілкується з медійними історіями, з е, генералами, ну, з генералами, хоча б з оточенням, розуміє. І знає, що в будь-якій великій структурі де є великі начальники, між ними завжди є конфлікти. Особисті, ві... накопичені, на хтось кого дівчину в, в училищі відбив. Там все звичайно? <с1> ну куди? Гусари молчать. Гусари молчать. Тому тут це, це, це природні історії. Треба розуміти, що в будь-якій великій історії є конфлікти. В між генералами вони теж є, але є один нюанс. Чому наша велика перевага над росіянами? Тому що в нас демократія і регулярна держава. Тобто, так, у нас можуть бути конфлікти, коли там, умовно кажучи, я не знаю, вони це заперечують там. сирські залужні один до одного ставляться з напругою. Це можливо? Я, до речі, не знаю, як вони до, одного а до одного ставляться, вони в будь-якому випадку будуть це заперечувати. Але я точно знаю, що в нас можуть бути срачі в Фейсбуках, в ЗМІ, таке інше, але в нас генерали між собою. Публічно старатися не будемо на відміну від Росії. Звичайно. Тому що в Росії те, що зараз вилазять, Пригожин Шойгу, там, ці інші історії, це вже не з'ясування стосунків, а це вже коли напруга, реальна і внутрішня війна виходять назовні. То в нас є політика, і її займаються і влада, і опозиція, і генерали, і військові. Ми, як демократія, є. Політичну націю. А і хто нас... ще які у нас табори? Чекає. Ми всіх перелічили. Там, Старі політики, там, типу Юлія Володимирівна і так далі. Ми їх не беремо. Диви, давай так. Правий фланг це. Порошенко притула. Порошенко Кричко. притула. Ні, чому хто прияти. Це не, правий не правий. фланг. Угу. Порошенко притула там, умовно, Демсокира, інші військові медійні, тобто теж туди йдуть. Це влада, її звісно, є це другий табір. Третій табір це. Такі соціально орієнтовані популісти туди підуть Юлія Володимирівна, Ляшко, якщо повернеться, поворознюк наш з тобою. улюбленець. ну і є умовно євроскептики, які будуть збирати електорат колишніх проросійських. Це хто Арістов? Це Арістович. Можливо, хтось з ОПЗЖ вилізе. якийсь Вілкул може вилізти, Він непогано себе легітимізував під час війни відмився. Можливо, Тєріхов, щось таке інше. Кличко він скоріше мери, партія мері. На полі так. центристів, тобто він такий... там же Гройсман був. Лайт Юлія Володимирівна, буде багато соціальної риторики, буде трохи патріотизму. Тобто він такий буде мікс, він буде центрист, і він буде як Зеленський, тільки лайт. Хозяйственник, зеленський лайт з упором на те, що його підтримують мери, таке інше. Оце буде табір кличка. Він може, там, Гройсман, якщо чесно, я думаю, що у пана Гройсмана перспективи не дуже. Тому що його нема. Ну тобто, його під час війни нема. Є Порошенко він Вінниці, наскільки я знаю. Він Вінниці, безумовно. Але Порошенко волонтер завжди був правий. В нього є ядро, яке буде його підтримувати, тому що він може казати, що ви знаєте, я вас попереджав, що буде так. Так сталося. Тому говорити за мене, щоб так більше не було. Там кличко зрозуміло. Він помітний, він керує великим містом. Він з братом їздить за міжнародкою. А він просто цьому хар місті харизматичний, там, да. харизматичний, він весь час у Києві. Угу. Там, Зеленський, все зрозуміло. Потенційно, якщо буде. Все, якась... я нікого не бачу, чесно кажучи. Ні, якщо потенційно буде якась партія військових, якийсь медійний генерал буде створити свою партію, не залужний, скоріш за все. Там... А хто? От, опять же, хто може бути таким. А ми не знаємо, хто вистрибне там. Може, і сирський вистрибне, може він буде спойлерним проектом, не знаю. Тобто, не знаю, чого там хоче цього сирський умовний, але його, що його піарять, щоб і він має політичні амбіції, можливо, а може, немає, то все можливо. Тобто, я зараз це зараз поле припущення, але я розумію, що мовно партія військових, яка була би дружньою, наприклад, до офісу президента. Цілком реально таке можна. Вона цілком реально може забрати голоси там у притулу у Порошенка. Ну може. Я, ми зараз. Я зараз фантазую. Це ідеально, я тебе прошу. але я б. Якби я був в них місці, я б можливо радив би їм таке робити, хоча це не спортивно. В політиці спорту немає, знаєш, залишилася. Маленька дрібничка виграти цю війну. Жорстоку так. люту війну, яка є насправді ще дуже далека до закінчення. О, так. І поки ми тут веселимося, треба розуміти, що зараз на фронті йдуть лютіші бої. Да, є деякі ділянки, де наші війська навіть можна сказати, вперед в певному сенсі пішли. Але Бахмут, але Креміна, але Сватове, там ситуація дуже складна. Дуже дуже складна, друзі, і повірте, за за, за можливість так спокійно і весело спілкуватися в нашому ефірі. Ми платимо дуже велику ціну. Єдине, що хочу сказати, мене сьогодні дуже порадувало, це згадане, закінчуючи наш ефір, цей страч між Пригожиним і всіми. Пригожин сьогодні ляпнув про сотні тисяч загиблих росіян на фронті. Уявляєш собі, перший, хто публічно визнав, що, взагалі, так якби цифри Генштаба, я вже не кажу про американців, британців, німців всіх решта, це правда. Того ж немає вибору, ти знаєш, він зараз перебуває в такому, такому становищі, що він або грає в банк, або завтра він просто щезне. Тому він зараз е, вимушений казати правду, десь може навіть перебільшувати, тільки за, за одної мети, щоб вижити. Мати шанс вижити, точніше. Я йому щиро побажаю повторити а... долю маршала Валенштайна. Ой, слухай, ну ти якийсь такий. Боже, ну ти порівняв. Я вибачаю член з пальцем. Ні. Я маю на увазі повторити долю його попередників, всіх цих мозгових, біднових, там, от цих, знаєш, правдорубових з народа, героїв Новоросії, котрих, кстати, з власне вагнерівці прибирали свого часу. В більшості, на жаль, це не Геро... як до Української спецслужби була. Геро... Дякую тобі дуже за розмову. Це був Дякую. Юрій Богданов. Комунікаційних спробу так на 24 число пробігтися по подіях. Ну просто дивіться, друзі, нема сенсу повторювати очевидні речі про збройні сели України і про те, що ми тут сидимо тільки завдяки їм, тому що це очевидно. От і про певні підсумки, головне, головний підсумок цього року в тому, що якщо ми з вами ми можемо говорити, а ви можете це чути і дивитись, значить ми з вами щасливчики. І все вийшло для нас з вами так непогано, і для нашої країни, тому що вона є і впевнений, і далі буде. Дякую всім за увагу. Побачимось. почуємось.